Доброго ранку. До нас завітали такі чудові. Я вже зачарована. Ми я просто... зараз розповімо. Все. Пані Катерина до нас завітала, це художниця, неймовірно відома художниця, яка залинула до Кіровограду, до Кропивницького. Та пан Володимир, також художник. Ми вас вітаємо і дякуємо, що ви до нас приїхали, тому що поки ви дивилися кліп, ми тут розглядали картину і просто вражені, тому що настільки це дуже класно. І розкажіть нам, будь ласка, з чого все почалося? Коли ви почали малювати ось таку неймовірну красу? Це просто неймовірно. Ну, начнем с того, что я росла в семье художника. У меня папа художник, и, собственно, все мое детство оно прошло в мастерской. И, ну, хочешь, не хочешь, с кем поведешь, с кем и наберешься. Класс. Вот. То есть, в любом случае, я ну, росла среди этого и рисовала. Ну, рисовала я так, как я помню, не очень прям, как мне сейчас кажется, идеально, потому что это были достаточно примитивные рисунки, но помню свою первую картину, которую запомнила, именно была вдохновлена фильмом, и помню ее вот больше всего. Это лет в 11 вышел фильм «Враг мой, друг мой», такой фантастический фильм, я пошла в кинотеатр. И пришла под таким впечатлением, папа мне дал огромный ватман, гуашь, класс. Это была моя первая такая именно творческая работа. Вот. Ну, а уже будучи там взрослой, я училась в академии, и на втором курсе у меня родился сын. И я решила, что сказок мало, и они не подходят. Ну, начала рисовать ему свои сказки. Ну вот так до сих пор рисую. Ему уже 14 лет. Буде виставка. Розкажіть про виставку. Ми всіх закликаємо прийти на виставку. Ви не пошкодуєте. Це не просто художниця, це магія. Ви дійсно дивитеся на картини і лікуєтеся. Це дуже рідко буває. Така афіша є. Ви можете одразу зрозуміти. Це я мені сказала. Ви можете одразу зрозуміти, в якому стилі будуть ці картини, подивитися приблизно. Насправді це неймовірно гарно. Ми вже бачили декілька екземплярів репродукції маленьких цих картин. Я вам хочу сказати, що це листівки, їх ви можете також придбати, подарувати, надіслати своєму другу. Вони дуже якісні. Я вам хочу сказати, що це рівень дійсно європейський, можливо, навіть світовий. І ще я знаю, що ви нам принесли метафоричні карти. Так, вони використовують. Давайте потім погадаємо на перекінець, зараз поговоримо про вашу творчість. Виставка буде в галереї Єлизаветград. Відкриття сьогодні в 16:15. Так що всіх приглашаю, буду дуже рада бачити. У вас буде, я так зрозумів, багато картин виставлено. Ну, я привезла около 40 картин. О, можна буде придбати картину? Так, звичайно. А несіть собі гроші. До котрої дати ви там будете? До котрої дати? До 20 листопада. Так, до завтра? А, листопада. Да, тобто цілий місяць. Уявіть, цілий місяць можете, якщо, наприклад, сьогодні не встигнете, то можете піти в будь-який день. Відкриття сьогодні. Катерино, дивіться, от знаєте, ми готувалися до інтерв'ю і читали там деякі статті, що говорять, от пані Катерина схожа творчістю на Євгенію Гапчинську. Вибачте мене, де схожість? Ви бачили, хто таке писав? Ви бачили схожість Гапчинської Катерини і пані сам Катерини? Сам спитав, сам відповів. Просто розумієте, я просто дивуюся із наших критиків мистецьких. Це аби, знаєте, аби ото комусь штрикнути, аби зробити як боляче. Я не бачу, у вас свій стиль. Свій стиль, це дуже рідко буває. Діло в тому, що я рисую, може бути, в тому же жанрі, как Евгения Гапчинская, мы рисуем обе для детей. То есть мы пытаемся подарить людям сказку, вернуть их в детство. Но стиль у нас совершенно разный. Это то же самое, что взять мариниста и сказать, что это... Ну, все рисуют, как Айвазовский. Да, ну, как да, бы да, так, точно. Море рисуют, например, или пейзажи, которые рисуют вот, как Або Шишкин. Шишкин, да? Да. То есть мы тогда будем всех под одну гребенку. У Евгения свои сюжеты. У меня свои сюжеты. У нее такие более ангелочки. У меня бывают и вампирчики. Вот ну, у вас такое сучасное дитяче уявление. Да, кроме того, еще фольклор, я вижу, еще так, и разные национальности. То есть такая культура різних країн, тому що тут і Фріда є, Фріда тут Кало. І дівчина Закарпаття, Гуцульська, так, дівчина? Дві українські кітки. Тому тут взагалі різнобар'я будь-яких стилів. Ви мені скажіть, будь ласка, Катерина, хто вам допомагає у просуванні? Тобто будемо чіпати і
системи фінансування, продюсування? Хто вам допомагає? Тому що все це, ми розуміємо, що ви митець, ви малюєте, але ж для митця будь-якого потрібна така людина з менеджерськими такими здібностями. Хто вам допомагає? Ну, ізначально я сотрудничала з однією компанією, з якою ми вже не працюємо, але в першу чергу це сім'я, яка підтримує, допомагає і терпить все, коли мама відсутствує, справляються самі. Ну, і є у мене Олександр, менеджер, який допомагає в організації, в переписці. Ну, от іменно менеджер, який дає мені можливість іменно займатися творчеством, а всю механічну роботу бере на себе. Це безумовно дуже класно. А де ви ще виставлялися по Україні? От, ну, примірно за оцей рік. Що це було за місця? За цей рік, ну, була виставка в Одесі, куди ми тільки от сьогодні утром приїхали. В три утра. В этом году, кроме Одессы, не было в том выставок, потому что ну, передышка нужна тоже художнику. В том году было Каменское. Ну, так не помню, как за год. Ну, это Днепродзержинск, кто-то знает. Да, Киев, Одесса, Каменское, Днепр, Донецк, ну, когда еще до... А за кордоном выставляли свои картины? Грузия и Москва. Ну, я думаю, что, знаете, от за кордоном таке от обожнює, тому що переважно за кордоном зараз там такий сюр-сюр, сюрреалізм, модерн, і там дуже важко знайти такі справжні казкові речі. Вам треба подумати про це. Я вам кажу, збагатитись, це правда. А в мене ще запитання. Мабуть, це традиційне запитання для будь-якого художника. Яка картина стала для вас визначною? Або, ну, не хочу казати найулюбленіша, але давайте так, визначна для вас. Ну, тут, по-моєму, нету цих робот. Є кілька робот. Є «Розові очки» картина. І чому? Ну, потому что, собственно, наверное, это вот и сейчас одну назову, «Огненная бубуруза» и «Бензина». Их на выставке не будет, потому что их уже давно купили, но эти работы, они чем для меня символичны, это я и моя сестра. Вот у меня есть младшая сестра, рыженькая. А она малюет? Она график и виджей, и фотограф, то есть у нее немножко другое направление, вот, но тоже творчеством занимается. «Розовые очки», они чем для меня так вот, ну, не знаю, греют душу очень сильно, потому что как-то мы с папой были на пленэре, и почему-то, ну, так я за сестрой загрустила, вот просто, ну, мне хотелось, чтобы она была рядом, и я за 4 часа буквально села и написала картину, то есть это, наверное, самая моя быстрая работа, и одна из таких работ, которые любят все, вот почему-то ее, я уже говорю, да она же была уже и на футболках, и, нет, давайте ее еще, вот куда-нибудь давайте, и вот, ну, ее все время просят, спрашивают. Класс. Дивіться, Катя, я співпрацюю з видавництвом, а ви ніколи не відправляли це в будь-яке видавництво дитяче? Баба Галамага, Старого Лева, такі речі, це безцінно. Я працюю з Махаоном вже кілька років. Тобто ми з ними робили «Джельсиміна в країні брехунів», «Діти з гамірного» Астрид Лінгрен. І от зараз вийде зборник «Попелюшка», «Бременські музиканти» і «Золотогузка». Тобто вони буквально на днях відправляють його в печать. «З розумною дитиною» теж. Там у нас є «Казки для принцеси». І, ну, поки все. Ну, ви така казкарка, і малюєте сюжети під готовий текст або ідею. А у вас не виникало ідеї зробити, ну, типу коміксів, щось на кшталт? Або, можливо, самі написати казку за вашими малюнками? Мене часто спрашують, ну, я все время відповідаю, якщо б я вміла писати казки, я б їх писала, ну, іменно писала. А так я їх пишу іменно красками. Малюєте, ви малюєте казки. Тобто мені іноді не вистачає слов, щоб виразити казку. А людина дивиться, вже придумує сама сюжет. Да, причем каждый, интересно, так видит себя, видит в этих сказках. Так, знаете, Коля себе знайшов, а я себе знайшов. Катя, я коли завжди там спілкуюся з митцями, там або художниками, або письменниками, наприклад, коли в письменників питаю, яка найкраща книжка, вже цього я не питаю, тому що зрозуміло, що це трохи якось дивно, тому що однієї книжки це замало. Я вас запитаю таке питання, а який у вас найулюбленіший художник і, можливо, період творчості? Вы знаете, я так сразу не отвечу. Ну, то, что швидко в голову идет и вам подобается. Я очень люблю Эдварда Хо и Гигера из современных художников. Есть еще... Акуда, тоже японская художница. Ну, я не знаю, я каждый раз вижу, нравится мне, я просто в восторге. Вчера мы забирали выставку из Одессы, и там
готовили экспозицию Кати Лемешевой, художницы из Мариинской, которую я обожаю. Я мечтала попасть на ее выставку, и вот наконец-то я попала, еще пока только на подготовленную экспозицию. А из классиков, когда я в школе была, я увлекалась Пикассо «Голубым периодом», мне очень нравилось. Я даже пыталась под него что-то там делать. Чудово. Це просто неймовірно. Знаєте, мені подобається його стиль, коли вже він був на закаті років, і в нього такий справжній, такий вже неймовірно, якісь такі дивні картини на грані якоїсь божевілля. Ну от мені так Тіціан нравиться, його закат. Також дуже класний. Там щось ти смотриш, вроді як... Так, наче людина з одною ногою тут і одною ногою там, наче він щось бачив. А де ви зупинились, до речі, в Кропивницькому? Все добре, вас тут добре приймають? Так, добре. Адресу не кажіть, просто маємо на увазі. Питання таке, чи вам подобається наш був вперше в нашому місті? Так, вперше, але ми приїхали. Ви ще не приїхали? Ми ще не приїхали, тому ми ще нічого не встигли. Клас, ми бажаємо вам, щоб ви погуляли по нашому місту і щоб воно вас надихнуло на нові ваші витвори мистецтва. Ну і давайте перейдемо до вже цих карточок, хочу передбачення побачити. Я хочу, щоб, може, щось ще... Ми хотіли після карт, ну давайте кажіть. Іноді, коли я сама розказую, це одне. Давайте я для тата підготував питання, хочу він до нього відповів. Дивіться, знаєте, коли митець виховує митця, от що він відчуває, коли він розуміє, що він викликав людину, яка стала енергетично співпадати зі світом, з кольорами, з людьми, і стала справжнім художником, що він відчуває в цей момент? Знаете, я часто задумывался на библейской фразе «почитай родителей своих». И что значит «почитай»? То есть заботиться, ну мы и о собаках заботимся, и о котах, там все это, почитать. Почитать – это когда твои родители тобой гордятся. И вот в данном случае я горжусь Катюшкой, и был такой случай, который очень хорошо ее характеризует. Я говорю, Катюша, ты вот как там работаешь, новые люди, какие отношения у тебя с ними? Она говорит, папа, меня окружают прекрасные люди. Я говорю, Катюша, я же человек с опытом, я знаю, что не могут быть все прекрасными. Она говорит, понимаешь, папа, я веду себя так, что каждый встреченный мной человек в жизни разворачивается, пытается развернуться своей лучшей стороной ко мне. Понимаете, какая философия? Ты была маленькая. Это она была маленькая, это не взрослая. Это я... Оно сразу, творчие люди, оно сейчас с детства влачится. Совершенно верно. И мы сейчас вот в Кропивницком, благодаря моему давнему другу Николаю Николаевичу Цуканову, хозяину галереи «Лисаветград», куда мы сегодня вот вас приглашаем. А вы же так уж художник, вы будете свои картины у нас выставлять, мы хотим и на ваши картины подивитись. Если вы то же самое спрашивала. А вы не відрізняється, в каком стиле вы малюете? Что вы малюете? Про что вы малюете? Ну, это отдельный разговор, потому что это длительная тема. Но они відрізняються? Дайте нам... Да, они абсолютно, скажем, ну, наберите в гугле арт Владимир Дудник и посмотрите. У меня реалистичный пейзаж есть. И есть направление, которое для меня ценное, оно такое внутреннее, дуализм реалистический. То есть на сопоставлении каких-то форм, допустим, шар, куб. Вот шар – это естественная природная форма. Солнце круглое, луна, капля падает – тоже круглая. А куб – это форма, которой нет в природе, это неестественная форма. Это придумали люди. И вот на вот таких вот, допустим, на противопоставлении таких дуалистических символов где-то встречаются в моем творчестве эти символы. И, скажем, человек рождается, он рождается круглым, душа круглая. А социум постепенно из него делает кирпич. Потому что из кирпича легче строить пирамиду. И вот это вот... родиться, постепенно разрушить этот, скажем, что социум с тебя сделал, и быть единым с природой, с Богом, вот это вот... Не дати себе поламати з поводу. Ми вам дякуємо. Наші картини ми також чекаємо, вже нам показують, що все, але ми хочемо показати картку. Давайте картку витягаємо. Аня, витягай, читай. Давайте питання для всіх вас. Що на вас чекає сьогодні, глядачі? Давайте. Давайте, будь-яка. Бери швидко.
Отношения – это искусство. Каждый из нас – творец. И только от нашего ежедневного творчества, выбора действий и поступков зависит то, какими в результате будут созданы нами шедевр. Цепта отношений. Це ми вам дякуємо. Ми вам дякуємо. Знаєте, художники – це люди, які завжди мають відкриту душу. Ми вам дякуємо. І відкривайте ви душу для художника. Йдіть сьогодні на виставку 20 жовтня. Вона буде сьогодні п'ятниця, буде тривати до 20 листопада. Дякуємо вам, що були на сьогодні. Кінець ефіру. З понеділка чекайте на Діму і Машу, а завтра кава-вікенд. Побачимо з вами. До зустрічі. До зустрічі.